Виборчий процес на Тернопільщині на фінішній прямій. Майже всі виборчі комісії оголосили офіційні підсумки голосування. Більшість вже представили голів місцевих рад. Обговорені результатів виборів відволікли увагу громадськості від порушень виборчого законодавства. За спостереженнями активістів громадянської мережі «Опора», жодна протизаконна дія ще не привела до відповідальності. Як і на початку, так і впродовж всього виборчого процесу кандидати вперто порушували законодавство, розміщували свої агітки на заборонених рекламних щитах та у громадському транспорті, чинили адміністративний тиск та вдавались до непрямого підкупу виборців. Такі протизаконні дії тягнуть за собою як мінімум штраф, але й досі ніхто з порушників відповідальності не поніс. Будемо тримати дані питання на контролі, власному контролі, будемо звертатися до правоохоронців із запитами щодо перебігу цих справ, оскільки вважаємо, що дані справи, крім самого повідомлення, має бути ще відповідно наступити відповідальність для тих, хто відповідно порушував даний закон. Однак треба сказати, що не всі порушення, які були, передбачена відповідальність, зокрема, і в Кодексі України про адміністративні правопорушення, чи в Кримінальному кодексі. Тобто деякі порушення, які стосувалися діяльності і територіальних виборчих комісій, вони їх складно кваліфікувати, тобто немає окремої статті в Кодексі України про адміністративні правопорушення, чи в Кримінальному кодексі, які можна кваліфікувати це як порушення. За словами представників «Опори», після кожних виборів, як показує досвід, справи з правопорушеннями втрачають актуальність. Також наразі не просувається розслідування про застосування фізичної сили до Ігоря Процика членами Тернопільської міської виборчої комісії. З моєю справою триває зараз розслідування, як нам було повідомлено, що вони в даному випадку правоохоронці ще нікому не оголосили підозри, не хочуть відривати членів відповідної виборчої комісії від здійснення їхніх повноважень. Однак, на нашу думку, вони свої повноваження, в даному випадку, вони кожен день не засідають, вони кожен день не займаються виборчим процесом, тобто вони вже в певній мірі в них є більше часу і можна було б цю справу, активізувати і рухати, проводити відповідні дії. Однак, поки що маємо ту ситуацію, яку маємо.